О Боже, наш добрий, з високого неба, молитву сьогодні заносим до Тебе, за тих, що боролись на станції Крути, за нашу державу із ворогом лютим, що в битві цій впали в цю зиму криваву. Прийми їх до себе, прийми свою славу, а нам від цих 300, о Боже, благаєм, любові дай вчитись до рідного краю.